Прикриття піхоти, знищення повітряних цілей та робота по позиціях противника – головні завдання зенітних установок. За допомогою дронів вичисляють розташування ворога. В таких випадках працюють осколочно-розривними снарядами. Вони вибухають ще в повітрі і накривають осколками позиції ворога. Але часто доводиться працювати по окупантах прямим наведенням. Отримуємо завдання, вибираємо позиції, виїжджаємо на позиції, наводимося на противника, коли командир дає команду вогонь. Групи отримують завдання, а через 10 хвилин вже працюють по ворогу. Всі діють як єдиний механізм. Тут усі розуміють свою потрібність і знають, для чого вони сюди прийшли. Це людей мотивує, і тому всі на 100% виконують поставлені завдання і знають свій фах. Добра підготовка дає можливість командирам проводити ротацію особового складу. Один військовий може виконувати різні функції на зенітній установці. Це дуже допомагає зберігати ефективність роботи в умовах інтенсивних бойових дій. Ну, на день зараз по 2-3 виїзди буваємо, можемо день відпочити, а потім знову виїзди, виїзди, виїзди. Професійні навички та високий бойовий дух забезпечують успішне виконання завдань. Всі вони розуміють, для чого знаходяться на фронті та за що воюють.